Обласний військкомат Тернополя провів акцію з метою заохочення юнаків до контрактної служби. На театральному майдані граворкестра поруч роздавали брошури з інформацією про службу за контрактом. Військовий комісар області Володимир Катинський розповів, що на сьогодні план з контрактної служби на Тернопільщині виконаний на 40%. Тому службовці намагаються донести до молоді інформацію про зарплату та соціальний захист, який можна отримувати, пішовши служити. В першу чергу хочу наголосити, що дуже багато вакантних посад залишається в бригаді, це в тому числі і водії, і ремонтних спеціальностей, і медичні працівники, крім військових спеціальностей, це як командири гармат, навідники, номери обслуг, розвідники. Грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом від 7 тисяч гривень, а в розвідувальних підрозділах іще більше, тому що там йде надбавка за особливі умови служби. Всіх свідомих тернополян, всіх, хто бажає захищати Україну і навіть получати певне грошове забезпечення від 7 тисяч гривень, запрошуємо в нашу рідну 44-ту бригаду, а також в батальйон, розвідувальний батальйон.